Планета кіно. Це щось. Потрібен лікар? Я сам лікар. Я давно мав померти. Від цього страждає весь світ. Щоб знайти рятунок, треба нехтувати обмеженнями, ризикувати. Хочеш утекти? Тікай зараз. Доктора Майкла Морбіус, ви зникли на 2 місяці. Вас знайшли на контейнеровозі, що прибуло до Лонг-Айленда. Що ви скоїли з собою, докторе? Як би ж я знав. Я мав померти, а став живішим, ніж будь-коли. Вдалося? Складно сказати. Зросли сила та швидкість. З'явилась здатність до ехолокації. На що ще я здатний? Є якісь межі. Мають бути. Щось усередині прагне полювати і пити кров. Майкл. Ти контролюєш це? Я не знаю. Півміста хоче вбити вас. Я не бачив такого після тієї штуки у Сан-Франциско. Ще півміста хоче вами керувати. Гей, докторе Майкл, нам варто лишатися на зв'язку. Я б усе віддав, щоб рятувати життя. Та невідомо, чого від мене чекати. Життя рятують, а не забирають. Твоя мета – зцілити світ? Чи знищити його? Я... Веном. Жартую, доктор Майкл Морбіус, до ваших послуг.